День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років відзначили в суботу у Чернігові хвилиною мовчання, молебнем і покладанням свічок. Біля Катерининської церкви зібралися і пересічні громадяни, нащадки жертв трагедії, і представники патріотичних організацій, духовенство та керівництво міста. Я покинь, дощ почали грабів Божих, всі, хто трагічно від голоду в Україні. Помер і всі, хто за Україну життя своє поклав, Христе Боже наш. У нас є записана відеокасета, але ще на аналогову камеру. Спогадів моєї бабусі, бабуся Оля, вона 21-го року народження з Сквирського району Київської області. Мені достатньо вже слів бабусі, що було тоді. І я сьогодні, як її онук, і як міський голова стверджує про те, що це дійсно був геноцид. Це був ретельно спланований Голодомор, причому він був заздалегідь спланований. Наприклад, паспорти водились разом з приписками тільки для міських жителів. Тобто сільських жителів перетворили на кріпаків. І, власне кажучи, закон про 5 колосків, він був теж прийнятий в 32-му році напередодні. Вісниками геноциду були неадекватні плани хлібозаготівель, які неможливо було виконати, навіть зібравши всі харчі України і так звані чорні дошки. Туди записували цілі населені пункти, жителі яких опиралися колективізації або здавали недостатньо продовольства. Нестачу компенсували силою, відбирали у населення все, що могло служити їжею. Рецепти сурогатних страв тих часів виглядають моторошно. Каша з кропиви, м'ясо загиблих тварин, канібалізм. Ті страшні роки забрали життя мільйони українців. Це була публічна страта, кара за прагнення вільно жити і господарювати на своїй землі. Свобода, самодостатність, культурна унікальність вважалися неприпустимими в тодішній тоталітарній державі. Хоч боротьба продовжується до сьогоднішнього дня, хоч багато людей гинуть, але не йдуть в ярмо. Найбільше від Голодомору постраждали південні регіони України. Чернігівщину певною мірою врятували ліси. Однак понад 360 тисяч жителів області все ж померли від голоду. З них 3,5 тисячі безпосередньо в обласному центрі. Це майже втричі більше, ніж усі втрати Чернігівщини у Другій світовій війні.